Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. 13 помешкань хмельничан відключили від гарячої води через борги за теплопостачання в цьому опалювальному сезоні. Про це повідомила заступник директора Хмельницьктеплокомуненерго Світлана Остапюк. За її словами, нова хвиля відключень розпочнеться з 1 квітня. Попередження про це з'явилося на будинках багатоповерхівок, зокрема на вулиці Прибузькій, 6. Від гарячої води відключатимуть тих, хто заборгував за тепло понад 2 тисячі гривень. Відповідно до статті 25 закону про теплопостачання, відповідно до пункту 28 правил користування тепловою енергією та до договорів з мешканцями на надання послуг з теплопостачання, ми маємо право відключати боржників від системи гарячого водопостачання і централізованого опалення, роблять видимий розрив в системі гарячого водопостачання, ставлять глушки. Раніше ми практикували пломбувати, деякі такі споживачі є, які зривають пломби і користуються. Людина сплачує, виходимо, знову відновлюємо. 60 мільйонів гривень боргують нині хмельничани за теплопостачання, каже Світлана Остапюк. Порівняно з минулим роком ця сума зросла втричі. На сьогодні майже 1200 жителів обласного центру мають борги за тепло від 15 тисяч гривень і більше. Новий водогін побудують у Старосинявському районі до кінця року. Він пролягатиме через 12 сіл. Про це нам повідомив голова тамтешньої селищної ради Віталій Здебський. За його словами, будують водогін за кошти державної субвенції та селищної ради. На даний час прийнята програма по питна вода Старосинявського району, де ми маємо зробити пусконалежні роботи і ці всі 12 водогонів ввести в дію. Плюс це дві скважини, які були побудовані в селах. Зараз в нас є критична проблема з водою. І в напрямку на 2018 рік і 2017 рік депутати вибрали пріоритет, що це будуть будуватися водогони, бо в кожному селі є проблеми з водопостачанням. Роботи з прокладання водогону наполовину завершені у селах Лисанівці та Паньківці Старосинявського району, повідомив староста цих населених пунктів Григорій Брицький. Було проложено 3870 метрів труби. По селі Лисанівця більше половини водогону зроблено, а закінчення водогону плануємо у 2018 році. Люди до цього кошти свої не вкладають. Після того, як буде вже він побудований, тільки врізка до подвір'я буде за кошти громадян. За новим графіком подаватимуть гарячу воду в обласному центрі. Про це повідомляє прес-служба Хмельницької міської ради. З 1 квітня у будні дні гарячу воду вмикатимуть з 6 до 9 ранку, ввечері з 18 до 23. У вихідні дні з 6 до 11 ранку і з 17 до 24 години ввечері. У святкові дні, а в цьому році їх буде 7, гаряча вода в оселях хмельничан буде з 6 ранку до 23 години. Новий графік діятиме з 1 квітня і до початку нового опалювального сезону. 10,5 тисяч абітурієнтів Хмельниччини завтра випробують свої сили на пробному тестуванні. Складатимуть предмет на вибір, повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Цьогоріч випускники обирали між 7 предметами. За словами Ірини Ковальчук, найбільше охочих скласти історію України, географію та математику. 24 березня ми мали здачу пробного ЗНО з української мови і 31-го завтра всі остальні предмети. Крім того, ми здаємо всі математика, хімія, фізика, географія, біологія. Ми завтра здаємо ще і іноземну мову. Ми вперше проводимо її з аудіюванням. Хочу нагадати, що аудіювання буде проходити і під час основної сесії. Виходячи з аудиторії, дитина забирає з собою тестовий зошит, забирає бланк відповіді, і надалі їй видається не бланк з правильними відповідями, а дається інформаційний бюлетень, в якому вказано, яким чином вона може дізнатися свій результат. Нагадаю, основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться 22 травня з тесту з математики. Результати тестування з усіх предметів учасники ЗНО отримують на власні інформаційні сторінки до 21 червня. І до інших тем. 80 малозабезпечених жителів обласного центру та Хмельницького району отримують великодні подарунки. Акцію зі збору пасхальних кошиків ініціювали в обласному благодійному фонді «Карітас». Про це нам розповіла соціальний педагог організації Юлія Житкевич. Наразі триває збір продуктів. За словами Юлії Житкевич, долучитися до благодійної акції можуть всі охочі.
Цьогоріч ця акція можлива завдяки власним коштам нашого благодійного фонду та звичайним хмельничанам, які є небайдужими і допомагають продуктами. Один пакунок коштує близько 400-500 гривень, і туди будуть входити такі традиційні страви, як паска, яйця, масло, ковбаси, сир. Акція закінчується 5 квітня, це, власне, буде саме вручення пакунків людям. Поки лише підготовка, збирання цих продуктів, їх пакування. Ще в нас заплановане на 5 квітня буде освячення. 960 тисяч туристів відвідують Кам'янець-Подільський щороку. Такі дані наводять у Департаменті економіки та розвитку інфраструктури міста. Як зазначила директор відомства Майя Гурська, туристи відвідують Кам'янець-Подільський не тільки заради пам'яток архітектури. Приїжджають і на різні заходи та фестивалі. Окрім звичайного туризму, подорожуючих цікавить корпоративний та весільний туризм. Нагадаю, Кам'янець-Подільський – одне з двох міст Хмельниччини, де можна оформити шлюб за добу. П'єсу «Скупий» Жана Батіста Мольєра покажуть в обласному Муздрамтеатрі. Це комедія про людські цінності, каже головний режисер театру Володимир Борисяк. Головну роль у виставі зіграє заслужений артист України Микола Валівоць. Прем'єру запланували на 4 квітня. На генеральній репетиції «Скупого» побувала Тетяна Ворожцова. На сцені обласного Муздрамтеатру генеральна репетиція вистави за твором Жана Батіста Мольєра «Скупий». У головній ролі заслужений артист України Микола Валівоць. У такому амплуа, каже актор, він вперше. Розповідає, що його герой, якого звуть Гарпагон, постане перед глядачем у сучасному образі. Буде зовсім інший окрас. Коли ми копнули цю річ, не так поверхово, як вона написана на перший погляд. Це жахливо, коли люди достатньо багаті, живуть за чужий рахунок. Таких гарпагонів, як мій персонаж, їх багато є. Автор постановки, головний режисер театру Володимир Борисяк, каже, п'єсу Мольєра обрав не випадково. Це і комедія характерів, і комедія ситуацій. І ми хотіли зосередитись на характерах, на людях, на людських долях. Деякий глядач побачить там і себе десь на сцені, хтось себе побачить, хоча, може, то буде закрито за кринолінами, за перуками. Прем'єру комедії «Скупого» Жана Батіста Мольєра в обласному Муздрамтеатрі імені Старицького покажуть 4, 12 та 26 квітня. Тетяна Ворожцова, Володимир Соприкін, новини Поділля, Центр. Реквієм Вольфганга Амадея Моцарта у виконанні трьох хорів зазвучить у Хмельницькому. Про це повідомив диригент симфонічного оркестру обласної філармонії Тарас Мартиник. Твір Моцарта виконують муніципальний камерний хор, симфонічний оркестр, хор музичного коледжу імені Зарембе. Також до участі у концерті долучиться чоловіча група колективу «Козаків Поділля». Почути реквієм Моцарта можна буде 4 квітня в обласній філармонії, початок концерту о 18:30. Чому саме три хори? Бо такий твір, який дуже глибокий по своєму змісту, по своїй молитовності, по драматизму, про який повідає події Нового Завіту, чи святкові, чи ті, що чекають, які по книзі Апокаліпсу описуються. Тому цей весь драматизм, він якраз досить можна виразити таким насиченим, повноцінним, великим складом артистів хору. Це всі новини на цю годину. Побачимось!